Вітаю вас в ефірі інформаційна програма «На часі». Сьогодні ми поспілкуємося про громадський бюджет 2019. Нашим гостем є Павло Логвінов, начальник управління економічного розвитку Ужгородської міської ради. Вітаю вас. Вітаю. Отже, наразі триває голосування за проекти, які подані до ініціативи «Бюджет громадських ініціатив міста Ужгород». Так? Розкажіть, будь ласка, для початку, коли в нас розпочався процес голосування, до якого часу він буде тривати? У нас розпочався процес голосування за проекти, які пройшли попередній відбір, і триватиме він 2 тижні, починаючи з понеділка 4 листопада, відповідно по 17 листопада. Це 14 календарних днів, що є передбачено нормативними актами по механізму громадського бюджету. Ініціатива в місті не нова, але все ж таки невеличкий лікбез, коли вперше був проведений відповідний конкурс і які етапи проходили проекти перед тим, яких винесли на голосування? Взагалі цей механізм взятий на озброєння Ужгородською міською владою на початку 2017 року, тобто це 2016-2017 роки. Мушу відмітити, що місто Ужгород було одним з пілотних взагалі міст по всій Україні, тобто одне з передових міст, яке почало впроваджувати даний інструмент. І мушу відмітити, що це також було викликом для міської влади, для мешканців, тому що немає універсального механізму, як це все проводити. Це все робота, яка потребує вибіркового підходу до кожного з проєктів. Тому з 2016 року ми щороку вдосконалюємо даний механізм, забираємо слабкі місця, які були, і сподіваємося, що з кожним роком це буде все більш якісний механізм відбору, все більш якісні проєкти будуть подаватися, і що мешканці міста, і ми в тому числі, побачимо і відчуємо результат. На початку, коли вперше впроваджувалися, то були критерії відбору, там були великі, малі, загальноміські. Зараз трохи вони змінилися. За якими критеріями зараз ви відбирали проекти і скільки їх подано на голосування? Що суттєвого змінилося? Спочатку це була сума в 3,5 мільйони гривень, в які мали відібрати проекти згідно рейтингу голосування. Зараз ця сума задекларована до 5 мільйонів гривень. І зараз це 65% з цієї суми, тобто близько 3 мільйонів 200 тисяч, це загальноміські проекти, тобто проекти, які мають соціальне значення для всіх мешканців міста. І інша 1/3, це 35%, це локальні проекти, які стосуються локального покращення певних територій. Це можуть бути території ОСББ, певних вулиць, які вже безпосередньо в певних районах покращують життя мешканців. Верхня межа вартості того чи іншого проєкту, локального і загальноміського, вона є? Є. Значить, що стосується локальних проєктів, це до 500 тисяч, від 50 до 500. І верхня межа, відповідно, вже загальноміських проєктів, це вилка від 500 тисяч до 1,5 мільйона гривень. А перед тим, як перейти, власне, до проєктів, за які можемо голосувати до 17 листопада, хотілося б ще уточнити момент з приводу способу голосування, тому що були певні нюанси, і минулого року були перепідрахунки голосів, скасування. Зараз яким чином буде проводитися? Так, дійсно, були певні незрозумілі речі попередні роки, які, в принципі, були ініційовані і авторами проєктів. Але цього року ми врахували попередні якісь недоліки. І зараз є 2 можливі шляхи, з яким можна віддати свій голос для того, щоб покращити проживання на території міста Ужгород. Основна вимога – це ідентифікація особи, щоб особа була або працювала в місті Ужгород, або проживала, або навчалася, або володіла правом власності. Відповідно, всі ці 4 пункти особа має підтвердити. Проголосувати можна 2 шляхами. Перший шлях, який на даний момент по кількості голосів перемагає, тобто на даний момент це суттєвий відрив, електронне голосування. Це в розділі «Бюджет громадської ініціативи» на сайті Ужгородської міської ради. Це можна зробити теж маючи або банк ID відповідного банку, або мати електронний цифровий підпис, що має більшість службовців, коли заповнюють декларації.
І другий варіант – це такий класичний вже варіант голосування, паперовий, який можна здійснити, завітавши до першого поверху Жородської міської ради на площі Поштовій. Там є, щоденно чергують люди відповідальні з 9 до 5 години, і вони допомагають заповнити. Єдине, на чому хотілося б наголосити, що одна людина може віддати один голос за відповідний проєкт. Не можна голосувати за інших, за членів родини, тому що це інструмент демократії, прямої демократії, і хотілося б, щоб безпосередньо людина, яка голосує, знала, за що вона голосує. Тобто не допускається одній людині проголосувати за двох людей чи за два проекти. За два проекти не можна проголосувати. Не можна. А якщо, наприклад, то один загальноміський, другий локальний, все одно треба обирати тільки один, так? На жаль, так. А тепер, власне, хотілося б поговорити про проекти. Охарактеризуйте їх, будь ласка, коротко, щоб наші глядачі могли змотивуватися, пошукати інформацію, тому що я розумію, що в 15 хвилин програми ми не вмістимо весь цей обсяг інформації, але трошки наштовхніть, на що звернути увагу, де шукати інформацію і які проекти в нас, власне, можуть бути реалізовані. Дякую за запитання. Дійсно, цього року, в принципі, є певна динаміка в кращу сторону. У нас подано більше проєктів, ніж минулоріч. І мушу відмітити, що до якості проєктів і якості тих документів, які подаються комісії на розгляд, вони з кожним роком мають все кращу якість. Це йде і на користь виконання подальшого, тому що можна обґрунтовано прийняти рішення по вартості, по ідеї, по задуму. І взагалі минулі роки вони були відмінними від цьогорічного процесу тим, що було багато освітніх закладів, які подавали певні ініціативи. Цього року немає проєктів, які стосуються покращення певних навчальних закладів, що є справедливо і що відповідає взагалі ідеї бюджету участі. Цього року ми маємо, знову ж таки, велику кількість ідей, які стосуються покращення дитячих майданчиків. Це переважно локальні проєкти. Дані території, це минулого року, так, пам'ятаємо, так, було це. Так. Тобто ми не маємо права забороняти мешканцям подавати такі проекти, це нормально, ми вдячні, що вони подаються, а вже інтерес, чи доцільно це чи ні, буде визначено шляхом голосування. Тобто шляхом голосування ми побачимо, чи той чи інший проект має підтримку, чи він актуальний, чи він цікавий мешканцям. Тому маємо порядку 5 проектів по облаштуванню дитячих майданчиків. Маємо проєкт загальноміський, який стосується інклюзивних дитячих майданчиків. Він загальноміський, тому що він передбачає на трьох локаціях, тобто в трьох парках, розташування дитячих майданчиків, оскільки, як відомо, в парках є дефіцит дитячих майданчиків, безкоштовних мається на увазі. Тобто хотілося б цю ситуацію покращити, і мешканці так само підтримують це. І є проєкт, який стосується вже такої європейської практики, тобто передбачити місце для вигулу собак. Це теж нормальна, я вважаю, ініціатива і така цілком європейська, спеціально відведена територія, щоб уникнути певних суперечок між власниками собак і тими, хто потім нарікає, що вони не вигулюють їх там, де потрібно. Тому це теж мешканці вирішили за потрібне подати такий проєкт. Маємо дуже цікавий проєкт, який стосується розбудови інфраструктури спортивної. Маємо скейт-парк, який також знаходиться на території, пропонується так, на території Болдужського парку. Цей проєкт жодним чином не зменшує територію парку, не передбачає вирубку чи зменшення зелених насаджень, а планується облаштування на існуючій вже бетонному майданчику. Просто його планується оздобити і встановити відповідне обладнання для того, щоб мікромобільні групи могли там проводити дозвілля. 5, 6, 7, 8 нарахувала. 8. Є в нас ще соціальна майстерня, яку подається від пластової домівки. Це ідея, яка передбачає облаштування певного простору для різних категорій населення, для того, щоб закупити обладнання і займати дозвілля молодих мешканців міста, створюючи певні речі,
Тобто, що саме там буде, які там речі будуть створені, мені не готові, я не готовий відповісти, але це планується на території, де вже успішно є реалізований один проєкт бюджету громадської ініціативи. Так, так, пластова домівка. Тобто, поруч вони розширюються і є ідея, як це зробити краще. Не так давно у цій студії ми говорили про реалізацію цього проєкту. Отже, 9 я нарахувала, так? Було 11 проєктів. Один з проєктів, якби співпав територіально, була ідея в Бозорському парку зробити дитячий майданчик, як локальний проєкт. Але разом із тим інший автор подав загальноміський проєкт, який передбачав облаштування трьох дитячих майданчиків інклюзивного типу, в тому числі на території Бозорського парку. На комісії ми отримали згоду ініціаторів обох проєктів, щоб об'єднати їхні ідеї в один проєкт. Тобто ми зменшили кількість проєктів, бо вони стосувалися одної і тої самої ідеї. І так само один із проєктів стосувався облаштування дорожньої розмітки. Але він не відповідав певним критеріям, тобто він був менше суми. Мінімальна сума, на яку може подаватися проєкт, це 50 тисяч гривень. Він був порядка 30 тисяч гривень. Це була вартість, яка жодним чином не підкріплена документами. І ми отримали негативні висновки від структурних підрозділів, які в подальшому мали виконувати. Тобто там є ряд законодавчих вимог, які ця ідея порушувала. І так само ми не змогли зв'язатися з автором проєкту, щоб уточнити чи скоректувати суму, тому цей проєкт так само був знятий з розгляду. Зрозуміло. Із цих проєктів, які винесені на голосування, скільки, так би мовити, виграє і отримає фінансування? Чи може бути так, що всі? Ні, на жаль, всі не можуть, і в тому є певний інтерес. Для того, в принципі, я і закликаю людей подивитися, які є проекти, і відібрати один, за який їм найбільше імпонує, і за який вони готові віддати свій голос. Значить, у нас є загальноміські проекти і є проекти локальні. Загальноміські проекти – це проекти, які будуть відібрані на суму 3 мільйонів і 200 тисяч гривень. Але, як відомо, у нас є три загальноміські проекти. Один із них, до речі, якраз за нього згадаю, я його теж упустив з попереднього переліку. Він стосується, він називається «Ужгород проти сміття», і він стосується закупівлі компостерів і взагалі стосується тематики покращення екологічної свідомості мешканців, покращення якості довкілля. Це ініціатива група, молоді люди, мешканці, дуже гарна ідея, але є певні ризики щодо виконання, були негативні також висновки структурних підрозділів, які сказали, що першочергова ідея, яка була винесена на проєкт, вона не може бути реалізована. Тоді в нами вже пропрацьована була інша концепція з авторами проєкту, і вони дещо змінили своє бачення. Це також один із проєктів. Він також має ознаки загальноміського. Загальноміські у нас орієнтовно 1,5 мільйона гривень. Тобто, якщо ми маємо три загальноміські проекти, це арифметично дорівнює 4,5 мільйонам гривень. Але за положенням про громадський бюджет, ці проекти не можуть перевищити суму 3 мільйонів. Тобто, швидше за все, це буде два проекти, так, і інша вже кількість буде з локальних проектів, яких буде також, ми маємо відповідно 6 інших проектів. Це вже локальні проекти з різною сумою. Можу сказати, що ці проекти, вони мають таку вартість, яку передбачає автор проекту, але вони зазвичай суттєво відрізняються від тієї вартості, яка реально закривається актами виконаних робіт. В яку сторону? В збільшення, звісно, в збільшення. Навіть при попередньому розгляді всі структурні підрозділи, які в подальшому будуть виконувати проекти, вже ознайомлені з цими проектами, дали свої позитивні чи негативні висновки і дали свої висновки в частині коригування вартості цих проектів. І всі
ці коригування йдуть в сторону збільшення, суттєвого збільшення проєктів. Тобто автор, він, на жаль, не має можливості замовити послуги з розрахунку там проєктно-кошторисної документації. Він умовно десь відштовхуючись від якихось цін, які він знає, чи десь бачить, чи в інтернеті, формує свою ідею. Але в цілому ця вартість, як правило, є дорожчою, тому що є ще витрати на проєктно-кошторисну документацію, є витрати на роботи, окрім самого закупівлі обладнання, є витрати на встановлення цього, і тому зазвичай йде в сторону здорожчання. Зрозуміло. Отже, якщо резюмуємо, то голосують у Журиці до 17 листопада двома способами. Так, це на першому поверсі в міській раді і через електронний кабінет на сайті міської ради. Так. Ще такий момент, де ознайомитися з усією інформацією про проєкт, щоб якісно оцінити, цікавить він тебе чи ні. Оприлюднені проєкти. Для того, щоб ознайомитися з проєктами, я рекомендую скористатися сайтом Ужгородської міської ради, де ліворуч знаходиться розділ «Бюджет громадської ініціативи», і там є можливість ознайомитись з усіма 9 проєктами, в тому числі з графічними матеріалами, з описом проєкту, територіальне розташування, автор проєкту. Більше того, там можна помітити динаміку і ті голоси, які вже електронним шляхом віддані мешканцями міста за ті чи інші проєкти. Тобто там вже на даний момент є певні проєкти, які мають позиції з відривом виграшні, і є проєкти, які викликають менший інтерес у мешканців. До речі, інтерес вже формується через обізнаність, і відповідно автори проєктів вони намагаються якось популяризувати. З того, що я помітила, от скейт-парк – це активна популяризація в соціальній мережі Instagram. Це вже пішло за останні два дні. Якщо говоримо про проєкт про пластунів, то це Facebook, тому що цільова аудиторія – це батьки, які більше цим користуються. Міська рада чи якось долучається до інформування мешканців, що взагалі відбувається процес голосування, де, що, коли і як? Ну, якщо не беремо в розрахунок засоби масової інформації. Так, до речі, ми вдячні за те, що ви теж займаєтесь промоцією даного механізму залучення громадян до розподілу коштів, тому що бюджет, він і є наш спільний, це публічні кошти, тобто це дуже добре, що викликає інтерес у мешканців. Міська рада, володіючи певними інформаційними ресурсами, в тому числі сайт міської ради, офіційній сторінці Facebook, регулярно висвітлює події. І, скажімо так, ми без особливих своїх інтересів змушені викладати усі проекти без мешканців не можна виділити. Так, ми нікого не виділяємо. Ми викладаємо всі 9 проектів, показуємо. Звісно, там коротко йде назва проекту, сума, автор проекту. Вже більш детально можна ознайомитись або шляхом голосування на першому поверсі. Там так само ці всі проекти перелічені. Там якісно можна отримати консультацію стосовно питань, які виникають по конкретному проекту. Тобто, якщо ви намір маєте голосувати, будь ласка, запрошуємо до першого поверху. Всю вичерпну інформацію по проектам ви там отримаєте. Або ж на сайті Ужгородської міської ради в розділі «Бюджет громадської ініціативи» так само є вичерпний перелік проєктів, які допущені до голосування. І там є всі графічні матеріали, ідея проєкту, автор проєкту, вартість проєкту. Інші шляхи не використовуються інформування населення. Що ж, дякую вам за нашу сьогоднішню розмову. Сподіваємося, що дана інформація буде корисною для наших телеглядачів, і вони скористаються своєю можливістю вплинути на розподіл коштів Ужгородського міського бюджету. Спасибі вам. Нагадую, з вами була програма «На часі». Сьогодні ми говорили про бюджет громадських ініціатив. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе та на все вам добре.